Ксенія поставила підпис у своєму першому документі. 20-річна дівчина переїхала з окупованого Севастополя та отримала свій паспорт громадянки України в столичному відділенні Державної міграційної служби України. Від неї відмовились біологічні батьки, а згодом і прийомна родина. Тоді дівчину забрала з окупованого Криму та прихистила в себе в Дніпрі родина Дмитра. Впродовж 3 років Ксенія не могла отримати український паспорт. Неодноразово діставала відмови від державних структур, бо в електронній базі запису про її народження в Україні не було. Тобто, незважаючи на те, що в тебе є оригінал свідоцтва про народження, ІНН український, є документи зі школи, всі документи, які підтверджують все, вибачте, але без запису у електронній базі громадянство не можна підтвердити. Тому ми 3 роки виборювали це право на підтверджували своє право на громадянство. Проблема Ксенії набула чималого суспільного резонансу, а до справи долучилася координаторка проєкту «Окупація очима підлітків» Наталя Лютікова. Вона зняла відео про історію Ксенії і поділилася ним у соціальних мережах. Тоді можновладці почали з нею зв'язуватися та пропонувати допомогу в отриманні паспорта. До вирішення проблеми долучилися Міністерство реінтеграції окупованих територій, Представництво президента України в Криму, Офіс уповноваженого з прав людини, Моніторингова місія ООН в Україні та інші. Фактично Ксенія стала голосом десятків тисяч молодих людей, які на сьогодні є заручниками на окупованих територіях. Тому що вони, так само як і Ксенія, не можуть отримати свій перший паспорт, навіть маючи батьків. Найчастіше це пов'язано з тим, що батьки або через свою позицію, або через якісь інші причини, хвороби і так далі, не можуть виїхати або не хочуть виїхати на неокуповану, на підконтрольну Україні територію. І таким чином молода людина позбавлена можливості отримати паспорт. Наталя каже, що працює над подібними проблемами вже кілька років, але привернути до них увагу влади не вдавалося, бо ж мало хто був готовий говорити про свою проблему. Втім, Ксенія не з таких. Вона поділилася своєю історією, і тепер більше підлітків з окупованих територій зможуть отримати український паспорт, впевнена Наталя. Люди хочуть вірити, хочуть мати надію і хочуть легко потрапляти в Україну, легко мандрувати, отримувати тут роботу, вчитися. Для молоді Україна дуже важлива. І фактично ця історія дає можливість внести ці зміни. Ми віримо, що так і буде найближчим часом, адже вже ухвалена стратегія деокупації Криму. У нас попереду Кримська платформа, і я думаю, що такі важливі рішення, як спрощення процедур отримання документів для молоді з окупованих територій, це ще один з кроків для деокупації цих територій. Нині Ксенія починає нове життя. Наступний крок, каже, піти в автошколу та отримати водійські права. Також дівчина визначається щодо свого майбутнього фаху та освіти. Вообще хотелось бы пойти на психолога, помогать людям морально, потому что в таких ситуациях у большинства людей могут опускаться руки и никакой надежды на будущее. Ну или же пойти на юристов, щоб допомагати. За свої 20 років Ксенія пережила чимало випробувань. Тепер планує майбутнє на вільній частині України. Її історія має стати прикладом для інших підлітків з тимчасово окупованих українських земель та уроком для держави.